коворкінг – це обладнане всім необхідним робоче місце для заняття бізнесом. Воно нагадує щось спільне між роботою вдома та у власному офісі. Таке робоче місце є чудовою альтернативою для починаючих підприємців та фрілансерів. Люди приходять, обмінюються якимись ідеями, допустим, разрабатываются местные проекты, ну или просто человек, которому нужен офис на время, может прийти и за определенную плату получить, собственно, стабильное подключение к интернету, рабочее место комфортабельное и там чай, кофе, печеньки. Історія коворкінга розпочалася всього 11 років тому, а вже набула великої популярності. На сьогодні такі робочі місця є в більшості країнах світу, в тому числі і в Україні. Такий центр є і в нашому місті та має свою історію створення. Побули ми немножко в Києві, понабрали з опиту, але потім з часом поняли, що все-таки хочеться зробити щось от своє, іменно своє діло. Привнести такой формат коворкинг, которого ранее не было на территории Николаева, вот именно в наш город, ну и создать прежде всего площадку для общения, где будут креативные люди из IT-индустрии преимущественно, могли бы собираться, обмениваться идеями. Коворкінг-центр має свої недоліки. Зокрема, його послуги не безкоштовні, але, як виявилось, він є досить корисним та ефективнішим для майбутніх бізнесменів. Коворкінг полезен прежде всего общением, то, что это, да, площадка для общения. То есть, вот, например, есть человек, поехал на какой-то ивент, потом он приехал, может уже людям, которые работают с ним в коворкинге, поделиться знаниями, информацией, донести какую-то новости вообще об индустрии, о каких-то трендах, новшествах в той или иной сфере. Отже, тепер кожен з вас знає, що таке коворкінг, і сам зможе визначитись, підійде вам такий спосіб організації робочого часу чи ні. Бажаємо вдалих починань!